5 днів пекла на Росії. Чим закінчиться пожежа на нафтобазі у Ростовській області? Битва за Покровськ. Навіщо росіяни так відчайдушно намагаються захопити місто? Плюс 1000 мегаватт потужності в українську енергосистему. Відключень світла буде менше. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Взяти Покровськ за всяку ціну. Провал оборони у Курській області росіяни намагаються компенсувати посиленням наступу у Донецькій області, зосередивши всі зусилля на захоплення Покровська. Міста, яке стане для росіян плацдармом для подальшого наступу на Дніпро та Запоріжжя. А ще, як пише The Economist, Покровськ має ще й неабияке політичне значення для Кремля. Контроль над містом і, бодай, невелике просування до адміністративних кордонів Донецької області може виявитись достатнім для Путіна, щоб назвати це перемогою і почати переговори. Однак усе може піти за іншим сценарієм. Так, окупаційні війська наблизились до Покровська на відстань 10 кілометрів. Та місто не буде легкою здобиччю для Росії. За даними Інституту вивчення війни, попри шалений тиск, ворогові не вдалося досягти своєї мети – тактично оточення українських сил у цьому районі. Наші сили оборони нівелювали успіхи росіян і відійшли з позиції на південний схід від Покровська. Мінус 300 окупантів, розбита техніка та захоплені опорні пункти. Третя штурмова бригада повертає захоплені ворогом території Харківщини. Контрнаступ стартував ще тиждень тому. Проте подробиці цієї операції розкрили лише зараз. Наші бійці взяли під контроль батальйони району оборони окупантів, ворожі опорні пункти та просунулись у глиб фронту на майже 2 квадратних кілометри. І це попри перевагу росіян у живій силі. За словами командира бригади Андрія Білецького, головна задача операції була збити наступальний потенціал 20-ї армії РФ. Нині ж на місці контратаки на Харківщині українські військові закріплюються на зайнятих позиціях, тоді як ворог відчайдушно намагається відновити, бодай, частину позицій і побудувати нову лінію оборони. Спроба зворачується, літає тригер. Мужнім морпіхам з 18-го окремого батальйону морської піхоти вкрай потрібні три автівки для мінометників та підрозділу БПЛА. Хлопці та дівчата працюють у дуже важких умовах, тому надійні повнопривідні автомобілі трішки полегшують виконання бойових завдань. Допомогти нашим захисникам можна за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, або за реквізитами в описі цього відео. Горить, палає ворожа нафтобаза. У Пролетарську Ростовської області Росії вже п'яту добу не можуть загасити масштабну пожежу на комбінаті «Кавказ». Після влучання сюди безпілотника «ГУР» зайнялися цистерни з паливом, які призначались для потреб армії окупантів. Не допоміг навіть молебень, який серед поля провели два російських священника. І навіть навпаки, пекельного полум'я на Ростовщині стало ще більше. Сьогодні на світанку сюди знову прилітали дрони. Така інформація шириться у місцевих пабліках. Спершу були вибухи, а потім вогонь перекинувся на цистерни з керосином. Враховуючи кількість пального на нафтобазі, 74 резервуари з паливом, кожен ємністю 5 тисяч тонн, палатиме і вибухатиме тут, вочевидь, ще довго. Довго і дорого. Прямо зараз на Ростовщині палає 200 мільйонів доларів. Українські дрони завдають чимало клопотів росіянам. Йдеться не лише про удари по нафтобазах. За інформацією видання The Wall Street Journal, регулярні нальоти безпілотників СБУ на авіабази змушують російське командування передислоковувати бойові літаки вглиб країни. Дуже незручно, враховуючи, що польоти до фронтових територій тепер займають більше часу. Українські пташки лише за останні кілька місяців побували на військових аеродромах Маринівка, Ахтюбінськ, Морозовськ, Липецьк, Вороніж, Курськ, Савослійка та Біросогліпськ. Після таких нальотів ворог не дораховується то сушок, то мігів, то Ту-22-х. Така вона – демілітаризація по-українськи. Він потонув.
Військово-морські сили України одним точним ударом відправили на дно російський паром «Конрад Трейдер», що знаходився у порту «Кавказ» Краснодарського краю. Таким чином Росія втратила усі три залізничних пароми, що курсували із Краснодарського краю до Керчі. Інші два були пошкоджені раніше. Про це повідомив Дмитро Плетенчук, речник ВМС України. Цей паром мав стратегічне значення для Російської Федерації, точніше для її військової логістики. «Конрад Трейдер» забезпечував паливом армію окупантів. У момент удару на його борту було 30 цистерн. Усе це добро могло піти на заправку російських танків чи БМП. Натомість пішло на корм рибам. Тим часом курська операція все більше скидається на голівудський бойовик. Російські військові сховались від ЗСУ у жіночій колонії та облаштували вогневі позиції. Про це повідомляє медіапроект «Більд». Колонію у селищі Мала Локня, що за 14 кілометрів від українського кордону, росіяни перетворили на фортецю і чинять опір ЗСУ. При цьому кілька десятків російських солдатів закріпились навколо колонії і звели тут барикади. Проти них українські військові із бойовими машинами піхоти «Мардер» німецького виробництва. Плюс безпілотники, які атакують сторожову вежу біля входу в колонію. Малу Локню майже повністю оточили українські підрозділи. Цього не приховують навіть російські військові зе-блогери. І крім бідолаг, що засіли у жіночій колонії, тримати оборону у селищі більше нікому. ЗСУ можуть бити американською зброєю через кордон, зокрема по Курській області. Цей дозвіл, однак, не поширюється на далекобійні ракети «Атакамс». Таке заявила речниця Пентагона Сабріна Сінг. За її словами, США поки не мають повної інформації про цілі курської операції. Ймовірно, йдеться про створення буферної зони, про що раніше говорив Володимир Зеленський. У будь-якому разі Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну і її право на самооборону, у тому числі і вогонь у відповідь на російські атаки з прикордонних регіонів, таких як Курська область. Понад те, Пентагон планує надати Україні нові пакети оборонної допомоги. Підтримувати Україну і союзників по НАТО, якщо стане президенткою США. Таке пообіцяла кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс. Під час партійного з'їзду вона окреслила свої пріоритети в зовнішній політиці. Зокрема, планує і далі сприяти Києву та посилюватиме НАТО. Гарріс додала, у разі обрання на посаду президентки зробить усе, щоб США мали найсмертоноснішу силу у світі. Демократка також зазначила, рішення бути на боці України вона ухвалила ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. За 5 днів до того, як Росія атакувала Україну, я зустрічалася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російські плани вторгнення. Я допомогла мобілізувати понад 50 країн світу для захисту від путінської агресії. І як президент я твердо стоятиму на боці України і наших союзників у НАТО. Україна та Індія підписали 4 документи щодо співпраці. Таке повідомив президент Володимир Зеленський. Це перший візит очільника індійського уряду до України з часів проголошення незалежності. І дуже важливе в контексті завершення війни, яку розв'язала Росія, кажуть в офісі президента. Нью-Делі має можливість вплинути на Москву. Це стало очевидним після візиту Моді до російської столиці 8 липня, якраз того дня, коли РФ вдарила ракетою по дитячій лікарні Охмадит. Прем'єр Індії хоч і називав Путіна, цитую, «добрим другом», але бути посередником для припинення війни в Україні не хоче. Однак, як писало видання Bloomberg, Моді готовий передавати повідомлення між Зеленським і Путіним. Світло повертається. З ремонту достроково вийшов ще один енергоблок, який перебував на плановому ремонті. Про це повідомили в Міненерго. Таким чином в енергосистемі країни поповнилось ще 1000 мегаватт потужності. Більше потужності – це менше годин без світла, особливо у спеку. Окрім цього, для стабілізації української енергосистеми продовжується будівництво додаткових блоків АЕС. Україна відзначає День державного прапора. Саме 23 серпня 1991 року синьо-жовтий стяг внесли до Верховної Ради. А вже наступного дня Україна проголосила свою незалежність. Тож року 4 вересня після розпаду Радянського Союзу синьо-жовтий стяг встановили на будівлі парламенту. Та державним святом це стало лише в 2004 році. Тож сьогодні відзначаємо його в 20-те. Ми об'єднані цими кольорами, ми об'єднані цим стягом,
із багатьма поколіннями українців, які бились заради України, які звільняли від загарбників нашу землю, які мріяли про незалежну Україну і які творили нашу національну державність. У наших синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими. Саме такими. Такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть завжди. На цьому ставлю крапку. З вами був Іван Яблонський. Ставте вподобайки цьому випуску, коментуйте та підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна», аби не пропустити головне.